Вітаю, друзі, на каналі «Все по-домашньому». Сьогодні приготуємо коржі на київський торт. От саме ці такі з бізе, з горішками, смачні, хрусткі, і які завжди вдаються в домашніх умовах, як завжди, з простих, доступних продуктів. Виходить смачно, дешево та просто. Тому давайте будемо разом готувати. У миску я вже відділила білки, підготувала цукор, горішки, зараз ще муку буду підготовлювати, але насамперед потрібно збити нам ось такі білочки. Білки беремо з свіжих яєць, з дрібкою солі, ось підсолюємо, і гарненько все міксером потрібно збити до пишності. Добре, білок, бачите, ось так він добре тримається, не опадає, не осідає. І сюди ми додаємо маленькими порціями цукор, по пів ложечки. Точну кількість продуктів, як завжди, шукайте внизу в описі під відео. Також ще хочу зазначити, посуда має бути чиста, нежирна і сухенька. Тут, де збиваємо білочки, ось ця мисочка ідеально має бути чистенька та сухесенька. І тепер з цукром знову маємо добре вимішати. Тепер в мисочку я вже тут всипала борошно і крохмаль. Далі додаю сюди цукор. Ось так. І горішки. У мене тут суміш грецького горіха волоський та арахісу. Можна, звичайно, використати класичний горіх кешю, та він дороговатий. А так як у мене грецький свій, докупила трішки арахісу і буде смачно. Можна трохи подрібнювати його, а можна і залишати такими цілими кусочками. Смачно, коли попадається ціленький шматочок арахісу. І також великий шматок такого грецького горіха. Хочу сказати, що в рецепті взагалі-то йде 100 грам горіху, але я додаю трішки більше, 130-150 грам. Тоді мені, ну, більше подобається такий більш насичений горіховий коржик, получається, смак. І гарненько ось так маємо це все розмішати. Тепер дану суміш невеликими порціями засипаємо до збитого білка. Ну і всі ми знаємо, що потрібно білок, аби не осів, перемішувати ось такими легенькими рухами знизу до гори, аби гарно вмішати суху суміш. Відправляємо решту сухої суміші. Та знову ретельно вимішуємо. Тепер ставимо духовочку, аби розігрівалася на 110 градусів. І підготовляємо дечко. Стелимо на нього бумагу для випічки, у моєму випадку звичайна ксероксна бумага. Вона чистенька, новенька. Так, і відправляємо сюди ось цю нашу білкову суміш. Звичайно, це не буде класичний круглий тортик. Мені зручніше його готувати ось в такому квадратному прямокутному дечку. Ось так розрівнюємо по всій поверхні, аби рівно лягло наше бізе.
І відправляємо тепер в духовочку. Нагадую, розігріту до 110 градусів. Так будемо випікати хвилин 20. Потім зменшимо температурку до 90 градусів. І ще годинку 10 хвилин. В общому випікаю такий коржик 1,5 годинки. І потім не одразу дістаю з духовочки, а коли він повністю остигне. У вас ось так трошечки підзолотився, скручуємо температурку на саму таку мінімальну, на 90 градусів. Ось і готові уже два коржики. Я робила один більший і один такий тонший, плутніший. Там трошки інша текстура, але менше з тим, також смачно дуже виходить. Бачите, такі повітряні, гарні. Зараз покажу. Дивіться. Бачите, гарно тримають форму. Цей більш такий невагомий. Тут навіть в уголочок, як завжди, діти спробували. Тому що це так смачно. Втриматися вони, ну, не можуть. Бачите? Ось так, якщо стукаємо, характерний такий звук є. Гарно відлипає від цього, від бумаги. Тому пробуйте. Відео рецепт цього торта буде, мабуть, з трьох частин, щоб довго не затягувати це все діло. Тому що великі відео погано грузяться. Чекайте ще. Щоб не пропустити рецепт, підписуйтесь на канал, тисніть вподобаючку, діліться цим відео в соціальних мережах з своїми друзями. Бажаю вам миру, добра, пока-пока!